Вас вітає Миколаївська загальноосвітня школа номер 1 імені Олега Ольжича. Так, наша школа носить горде ім'я «Екошкола» уже 3 роки. А як все починалось? Я прошу розповісти саме безпосереднього учасника цього проєкту, який розпочинав, коли був в 6 класі, вже в 11-му, саме Вервика Ренат. Він свої спогади. Будь ласка. Це був взагалі, починалося ще не з вулиці Акінг, коли було, коли приїжджали до нас лістують окреме місто. І тоді ще я учень 6 класу, ми поїхали на конференцію. Розповідали нам, це для нас було взагалі диковинкою, що таке роздільний збір сміття, що таке сортування, переробка подальше і тому подібне. Але це було доволі цікаве, і був об'явлений конкурс. І за результатами даного конкурсу, як одна з шкіл, які найроздільного збору сміття, які досі у нас стоять. І наступне – це те, що ми сортуємо багато різних відходів і досі користуємось даними баками. Сортуємо не лише там папір і ще щось, також ми збираємо батарейки. Можете побачити зараз це все на фото, як учні це все відбувається. Також до цього залучений екопатруль. Це саме те, що відноситься до мене, це діти, яких ми організовували в кожному класі по 2 учні екопатруля, які у себе розповідають про те, як необхідно сортувати. Можемо побачити баки, які за сприяння Агенції розвитку Миколаєва, Аня Ганжела, яка тут присутня, були виділені. І були активні дні прийому сировини, які проводила Оксана Васильівна з екопатрулем також, що ми бачимо. Це був, як зараз пам'ятаю, середа і п'ятниця, і досі так відбувається. Наступне – це просвітницька діяльність, яка відбувається і серед учнів, і серед вчителів. Представники екопатруля розповідають і молодшим, і старшим класам, як необхідно сортувати. Ми всі знаємо про те, як необхідно сортувати пляшки, що їх необхідно сплющувати. І про тетрапак, як його необхідно розбирати, куди, що, розповідаємо про те, як далі сортується. Це ж також, крім учнів, відбувається серед вчителів на педрадах. Ось фото з педради, коли ми розповідали, фото в актовому залі на весь загал, коли ми розповідали. Це все. І ще тематичні дні, також представники екопатрулі, моя команда, яка виходить в наш мікрорайон та район і проводить певні опитування або ж тематичні розповіді. Знову ж екопатруль на головній вулиці міста до Дня Європи. До Дня Європи відбувалися такі у нас на головній вулиці заходи, де був представлений і наш екопатруль разом з Оксаною Васильовною, разом з нашим куратором проєкту в школі. Ренатик, можна трішечки доповнити? Саме на цьому цікавому Дні Європи, якщо пам'ятають жителі Миколаєва, наші помічниці допомагали людям, нашим жителям Миколаєва, правильно сортувати, утилізувати пластик, пляшки, тетрапакові ось ці пакети. І ви бачите збоку дерево, його називають дерево для тетрапаків, да, дуже чудове. В школах у нас є ці тетрапаки, ці дерева. І діти з задоволенням, особливо початкова школа, люблять туди кидати ці пакети. Так, Ірина, далі. Да, і наступне це наступний слайд, будь ласка, зараз.
тому що багато інформації, не завжди можеш ловити. Знову ж, корабельний район міста Миколаєва – це той район, в якому знаходиться наша школа. Ми співпрацюємо з різними громадськими організаціями, як Корабельний край, наприклад, закладів, інших шкіл. Не лише у нас в школі, ми ходили там в сусідні школи, гімназії, ліцеї. Бачимо, як долучалася громадська організація «Корабельний край». І наступним це є зустріч з Вадимом Серцевим, почесним городянином міста, який висадив більше 100 тисяч дерев у нас в місті. І також завдяки громадській організації «Корабельний край» ми з ним зустрічалися і висаджували. Можемо побачити, наприклад, нашого директора, екопатруль. Просто і ще однією особливості є, що його внучка вчиться у нас в школі, в молодшій школі. Онучка. І наступним також є проєкт «До джерел». У нас в мікрорайоні знаходиться джерело, ми його так називаємо, але це все помістя Потьомкіна, яке ми провели грант, конкурс на його відновлення, ходили прибирати дане джерело, там велика територія. Прибирали від сміття, від зарослів, від хащів. І на наступному слайді ми можемо побачити зустріч з істориком краю, який також розповідав нам про це, про це джерело, про те, як необхідно його відновлювати, що нам необхідно його відновлювати, що ми робимо гарну справу, на його думку. Були дуже вражені його такою реакцією. І знову ж, на наступному слайді ви можете побачити те, що я казав, екодесант, ми так називаємо між у нас. Ті акції, які ми проводили на території джерела по відновленню, по прибиранню, знову ж таки, і неодноразово з представниками усіх, із усіма представниками навчального процесу, і батьки, і діти, і бабусі, і дідусі, всі повністю долучалися, і громадськість. Знову ж можемо побачити пан Вадим Серцев, який є почесним громадянином міста Миколаєва. І це про те, що я казав, про також була встановлена пам'ятна дошка про те, як історично розвивало, як історично виглядало дане джерело, що тут було, і яке воно було за видом своєму історичному в минулому. І наступним, а це ми ж не лише говоримо про те, що нам екологічно необхідно там сортувати відходи і все, але також ми замислюємося і про клімат, і про інше, і про подібні чинники, які впливають на нашу екологію. Я був учасником в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова. У нас в місті є такий доволі відомий університет. Учасником круглого столу, на якому ми говорили про те, яким ми хочемо бачити в подальшому наше місто комфортним для нашого існування, і що необхідно робити для того, щоб клімат був сприятливим для нашого існування, щоб ми не погіршували дану ситуацію. Традиційні дні здоров'я, знову ж те, що говоримо про учнів. Сьогодні ми багато говоримо про учнів в Балабанівському лісі. Даний ліс знаходиться недалеко від нашої школи, і доволі популярним є для активностей і для відпочинку. І розуміємо, що люди, коли відпочивають, завжди вони пам'ятають про нашу екологію, про те, що необхідно, щоб наше довкілля було чистим. І тому багато сміття, ви бачите на фото, ми кожну осінь та весну, зараз, на жаль, в зв'язку з карантином не йдемо. І кожну осінь та весну ми ходимо, прибираємо, та потім проводимо таку якісь креативні посиденьки.
Далі це тренінг для лідерів проєкту «Екошкола», на якому знову ж були присутні представники «Екопатруля». Бачимо Юлію Мархін, приїжджала до нас Ксенія. І доволі цікавий захід. І тоді починався вже «School Recycling», «Analyze Do It Ukraine», «Сміттєві баки на поверхах». Це ті, нам не вистачало сміттєвих баків для роздільного збору. Тих, які ми отримали, і кожен там 3-4 класи на своєму на коридорі, там де було зручно, щоб мали доступ всі, ставили баки для роздільного збору. Там і молодша школа можете побачити на фото. Ріжки до кухні, будь ласка, якщо можна. Да. Ці умовні баки і сьогодні живі. Їм уже 3 роки, але вони працюють разом з тими баками, які надавала нам організація. Пані Анна Ганжул якраз керувала цим процесом. Кожна школа отримувала баки для роздільного сортування сміття. А це баки ті, що учні самі закуповували разом з батьками, і вони й досі дійсні. Да, доволі дієвим та корисним зараз є. І ми розуміємо, що не лише в місті ми можемо там вчитися чи розповідати, і нам завжди потрібно ділитися власним досвідом. І це екофорум на шляху до Європейського дому, який відбувається в Порічних Кулуарах, місті такому доволі європейському, це Полтавщина. І туди ми поїхали ділитися досвідом та брати досвід від інших, залучати певні якісь нетворкінг, певні якісь партнерські стосунки створювати. Форум екопатрулів міста Миколаєва, у нас було 230 років міста Миколаєва, і у нас День міста відбувається восени, і завжди там святкування такого велике відбувалося там з літа, починаючи влітку і завершуючи восени. Влітку до нас приїздили експерти щодо переходу міста на 100% відновлювані джерела енергетики, і ми зустрічалися з ними, зустрічалися з міською владою, з цими експертами, і доволі цікавим також було дана робота. Це була, і ось наступна, це була перша всеукраїнська конференція «Let's do it Ukraine», на яку ми поїхали, зустрічалися з, знову ж таки, вже цю поринали в атмосферу «Let's do it», спілкувалися з президентами «Let's do it», з проєктними менеджерами, розповідали власний досвід. І ну, як відбувається на всіх форумах, нетворкінг і тому подібне. Про це, напевне, розповість краще Оксана Васильівна. Ну і отут ви вже бачите Оксану Васильівну, яка теж разом зі своїми дітьми, екопатрулем, і самостійно відвідує різноманітні екологічні форуми, тренінги для отримання певного досвіду. І зрозуміло, той досвід, який отримуєш, намагаєшся і передати іншим. Це місто Одеса, коли мене цікавило, як саме в Одесі відбувається сортування сміття, спілкувалась, цікавилась. Було дуже цікаво, що Одеса теж місто поруч. Так, да, і ось наступним є, це одне з останніх, вже підходимо до сьогодення, це відкрита дискусія Bean Ecological, Всесвітній день корінної переробки. Це у нас є такий фотограф Сергій Іванов, новачок в своїй справі, але дуже мастерськи він робить цю справу. І він робив таку екологічну виставку, фотовиставку, про те, що не треба забувати про власне довкілля. Бачите, учні нашої школи, і особисто я був учасником даної фотовиставки. І дана фотовиставка потім знаходилась у нас в школі. І ми запрошували на екскурсії, проводили екскурсії такі фотовиставкою сусідніх шкіл, представників учнівських екопатрулів, учнівських самоврядувань. І
А це конкурс соціальної реклами, який відбувався в рамках проєкту School Recycling 2019. Ми також знімали відеоролик, ми малювали постер. І ось в кінці ми бачимо, що це закриття міського конкурсу «Екошколи року», можливо, 2019, можливо, всі бачили, напевно, всі бачили. Фото на сторінці School Recycling. Був присутній мер міста і всі почесні гості, ми отримали свою відзнаку. Це вже також наступний форум взаємодії та розвитку, на якому ми були присутні, це вже п'ятий, це місто Рівне, де ми ділилися власним досвідом, де ми отримували досвід. І підходимо до 2019-го екошкола. Бачите на фото клас абсолютний переможець. Шкільного етапу ми підводили такі рейтинги, які з молодшої школи, які потім відвідали плав басейн в Одолі. І в середній та старшій школі був клас наступний переможець абсолютний, який отримав комп'ютер, який ми передали ось вже. Нещодавно. І індивідуальні переможці шкільного етапу екошкола 2020 також отримали цінні подарунки за їхню активну екологічну позицію, за їхню екосвідомість в нашій школі, за їхню роботу. Мабуть, ми передамо слово нашому заучу Бондаренко Маргариті Григорівні, яка розповість. Шановні колеги, вітаю. Дуже приємно, що у нас є такі активні, екологічно свідомі юні друзі, зокрема Ренат Вика, якого ви мали можливість сьогодні побачити. Вони справді з Оксаною Васильівною є активними учасниками на рівні школи, міста, області, України, знані, відомі тощо. Ви бачите про те, що ініціюють навіть в умовах карантину ось такі про шиття таких екосумочок, оголошують конкурси, оголошують флешмоби, поширюють інформацію, створюють в умовах дистанційного навчання нові мотивейшени для того, щоб дітям хотілося екологічно мислити, екологічно творити себе і довкілля. Зокрема, Всесвітній день прибирання, який хоч було, в принципі, невеликі зібрання, але так, як близько 20 осіб протягом, з дозволу батьків, протягом цілого дня долучились до активного прибирання, до дня прибирання у нашому ж Балабанівському лісі, в якому ми створюємо комфорт не лише для себе, для жителів мікрорайону. І це дійсно добровільне таке зібрання. Але певно, що я хотіла би сказати про інше, про те, що робила дирекція для того, щоб підтримати і мотивувати цю ініціативу, щоб вона не канула в лету. Перше, звісно, це підтримка. І ще в 2017 році ми заключили договір ось такої купівлі із товариством «Вторма Миколаїв». Є у нас така фірма, яка допомагає нам продовжити життя сировині вторинні. Зокрема, пов'язано було це з першим договором, але наступним кроком ми все одно маємо зробити, попередні перескочили, але наступне ми маємо зробити це щороку на початку нового року, заключаємо договір із цим товариством. Тобто основна задача є кожним фірмами і з кожним підрядчиками – це поновлення. Поновлення такої договору куплі-продажу. Ви мали можливість побачити, так виглядає стандартний договір, може бути за потребою фірми створено і інші варіанти. Потім, після того, як товариство, котре має свій власний транспорт, приїжджають до нас, забирають наповнені баки за нашим замовленням, за нашим викликом. Тобто це може бути приблизно раз на місяць. Коли вони його забирають, вони його самостійно важать, тому що у нас немає такої можливості. І так як у нас вже створені довготривалі стосунки, як ви побачили, 2017 року, то ця ситуація пов'язана із наданням реальних розрахунків за тарифами «Вторма Миколаїв». Знову ж таки, говорю вам про те, що кожного року ці тарифи змінюються в залежності від ситуації фінансової. За цими рахунками, я вам приблизно показую рахунок фактуру, який пов'язаний, приблизно макулатура купляється за 1 гривню кілограм і 2,50, наприклад, пластикова пляшка.
Таким чином, приблизно місяць можна заробити там 1000 гривень. Це якщо тільки по цих двох видах елементарного, поверніть назад, будь ласка. Тобто ми маємо отримати цей рахунок, здаємо на ВТОР Миколаїв, а потім протягом доби на спеціальний фонд власних надходжень отримаємо ці кошти. Більше фірма навіть довше жодного разу ще не переводила. Фактично, спеціальний рахунок є у нас для цього. Відразу скажу тим, випереджаючи питання колегам, яким цікаво. Це у нас власна бухгалтерія, тому це не централізована бухгалтерія, тому у нас пришвидшено і гроші надходять виключно на наші особисті, на цей рахунок надходження проходять. Потім ми аналізуємо свій бюджетний заклад, який ми як комунальний заклад дали в цьому році, і робимо закупи вже відповідно до тих грошей, які у нас зібралися. В цьому році, наприклад, уже ми дозволили купити подарунки дітям у клас, тому що кабінет, освітнє середовище треба покращувати. Ми купили двом класам, переможцям індивідуальним і колективним, по комп'ютеру новенькому поставили в кабінет для того, щоб покращити, модернізувати їхнє освітнє середовище. А персоналу, індивідуальним переможцям, ми купили і подарували квитки до водолію «Плавбасейн», який є у нас на території Первельного району. Таким чином мотивування здійснюється. Здійснюється зворотній зв'язок, діти мотивовані, батьки мотивовані, бачать, куди йдуть кошти. Одного разу ми там, наприклад, купляли м'які меблі, купляли для всіх учасників освітнього процесу і розташовували їх унизу в полі. Таким чином гроші відразу, які діти збирають, вони розуміють, що вони на їхні потреби задіюються. Тому це іще і є зворотній зв'язок. Це важливо, вони розуміють значимість і оплачуваність своїх старань. Дякуємо за увагу, з побажаннями екологічності, партнерстві, свідомості, громадянськості, емпатії до усього світу. І, я думаю, привіт від усіх учасників сьогоднішньої конференції, нашої школи. Тому, будь ласка, якщо є питання, можете задавати. Дякую вам велике. Дійсно, просто неймовірний досвід. Дякую, що ви прям всі командою змогли сьогодні долучитись. Нас. Так, є питання, як це реалізувати в умовах карантинних обмежень, коли дітей не можна збирати на заходи, виводити кудись, чи плануєте роботу саме під час карантину? Поділіться своїм досвідом, у вас також є карантин, як ви це робите на карантині? Ну, ви побачили, я трошечки цю тему спеціально прочитавши напередодні питання, спеціально на нього вже відповіла, про те, що ми на дистанційці перебуваючи, шили сумочки, які, наприклад, екологічні сумочки, і коли був день довкілля, навіть в умовах карантину, якщо на 20 метрів один може знаходитись одна дитина, вона може здійснювати, наприклад, прибирання, брати участь в дні прибирання, якщо в радіусі 20 метрів там від неї нікого не було. Безумовно, це і можуть бути зняті реклами, це можуть бути зняті соціальні ролики, це можуть бути зняті меседжі, посили від екологічної бригади, власне, це вони і роблять, як пакувати пластик, як його збирати, як організовуватися і проводити, наприклад, для людей міста із соціальних мереж послання, тому що ну, зараз діти дуже мобільні, їм подобається бути публічними, тому персональні ось такі сторінки у кожної дитини, зокрема, і колективні такі організовані зібрання, вони теж мають. Я допомню, можна Маргарита Григорівна. У нас школу, оскільки до школи батькам не можна приносити, ну, не заходять на територію школи, батьки разом з дітьми приносять пластик, макулатуру і залишають на подвір'ї школи при вході в школу. Але кожен пакет підписаний, запакований, який клас, який учень. А далі учні екопатруля, вже вони у мене 10-11 клас, вони заносять, у нас є ваги, ми зважуємо, журнал є, ведемо облік і продовжуємо. Тобто сортування відбувається протягом навчального року, і навіть минулий навчальний рік приносили із березень, квітень, травень, червень. Школи були закриті, але пластик, макулатура, і у нас є сайт школи, батьківська громада, там завжди. А можна приносити, а куди здавати, а кому здавати, а хто приймає, це у нас обов'язково є.
Таке. Дякую.